Родини зниклих безвісти та полонених військових з'їхалися з різних куточків Закарпаття в Ужгород, аби підняти наболілі питання. Да, маю питання задати по рідного брата, який зник вже 4 місяці. Нічого взагалі не знаємо. Ніхто нічого нам не говорить. Ніякі виплати ще нам не дали за 4 місяці. Абсолютно. Багато мені хто писав, дзвонив, аферисти, то точно, я знаю. Один вимагав від мене 2000, другий від мене казав 3000. Третій був, що казав, що треба заправити машину, треба поїхати в Донець за братом, що він ранений. Ну, я согласилася, потім мене відговорили. Прийшла узнати син, де мій, він вже більше року у полоні. Де він знаходиться, було, що він у полоні в російському. Зимою було письмо, що він знаходиться у полоні, все. Більше після того нічого. Дізнатися про свого чоловіка, який зник безвісті 24 квітня. Ніякої інформації поки що не відомо офіційної. Не знаю, чи він в полоні, надіюся, що він в полоні, але інформації нема. Писали заяви всюди, навіть і подавали заяви на Російську Федерацію, чи може підтвердитися в полоні, але поки що ніякої відповіді офіційної немає. Власна Степанівна мені багато в чому допомогла, підказала, куди діяти, як, що, куди звертатися, і в поліцію, і в різні центри. Тому що дуже важко чекати і жити в невідомості, гірше немає, ніж жити зараз цей півроку, який, не одна я, а інші жінки, мами, брати, сестри і так далі. Так, дуже шкода, що ніякої інформації немає. Пошук осіб зниклих безвісти за особливих обставин, робота пошукових команд на деокупованих територіях, взаємодія родин із відповідальними за пошук та ідентифікацію держорганами та структурами, а також юридичний супровід та соціальні гарантії для родичів зниклих безвісти військових. Такі питання обговорили на заході. Посаду повноважно прийшлося там, скажімо так, розформувати, да? Тобто різні відомства почали займатися таким самим питанням. Я прийняв для себе рішення, що людей не потрібно кидати, з ними потрібно працювати, з ними потрібно зустрічатися і розшукувати їхніх рідних. Я маю досвід цього питання, і я, і моя група «Патріот», громадська організація, я вже казав, що я з 14-го року займаюся цим питанням. Тобто ми знаємо, що потрібно і як потрібно робити. Тобто ми тепер будемо допомагати державі в пошуку безвісти зниклих. Для реалізації цих завдань підписали меморандум громадські організації «Група «Патріот» та волонтери Закарпаття». Мета – спільно допомагати якомога більше людям у поверненні їх рідних додому, а ще дати зрозуміти – не самі у біді. Продовжуємо працювати, продовжуємо приймати родин, не тільки ці 2 місяці, а продовжуємо надалі від імені громадської організації «Волонтери Закарпаття». Ми моніторимо телеграм-канали для того, щоб знайти, чи військовослужбовець не потрапив у полон. Другий фактор, де ми можемо дізнатися, чи військовослужбовець не перебуває у полоні, це від військовослужбовців, які повернулися з полону. Вони нам розповідають, хто з ними перебували безпосередньо у полоні, називаючи прізвища, імена, і тим самим ми знаємо, що родина є у полоні. Третій який фактор – це Червоний Хрест, який тісно співпрацює з Росією, і Росія їм надає інформацію. Тобто через звернення Росії до Червоного Хреста, або Україна звертається до Червоного Хреста і родичі, і Червоний Хрест їм повідомляє. Варто додати, 7 військових безпосередньо волонтери Закарпаття повернули через Угорщину. Найчастіше краяни звертаються у питаннях пошуку зниклих безвісті, координації дій, а також за психологічною та юридичною допомогою. Для цього залучили відповідних фахівців. Волонтери Закарпаття, ви як знаєте, організація, яка має осередки майже усіх ОТГ Закарпатської області, до цієї роботи зараз долучила своїх представників по кожній ОТГ, які в нас є. Тобто, крім безпосередньо керівника організації, яка буде продовжувати прийом громадян, за тією ж адресою, яка була в адміністрації нашій військовій обласній, ми надалі, власна і наша команда, ми будемо надалі здійснювати певний супровід осіб, які потребують такої допомоги. Основний фокус зараз буде, звісно, зміщений на питання полону, але це не означає, що цим буде обмежуватися. У найближчих планах виїзди команди волонтерів Закарпаття у громади для роботи з людьми безпосередньо на місцях. Адже горе однієї сім'ї – це горе кожного українця. І завдання стоїть – наближати перемогу кожен на своєму фронті.